Уявіть ситуацію, ви століттями будуєте успішну державу-корпорацію з бездоганною репутацією буквально на всю Європу. А потім ваші сусіди, які весь цей час сиділи в лісах і покірно платили данину Золотій Орді, просто створюють фірму пустишку. Вони крадуть ваш бренд і заявляють буквально на весь світ, тепер ми це ви, всі ваші активи, міжнародні договори, авторитет і тисячолітня історія відтепер належать нам. Звучить як нахабна схема сучасного рейдерства корпоративного захоплення. Але саме це відбулося у 1721 році. Це була найбільша крадіжка ідентичності та геополітичної спадщини в історії людства, яку провернув Петро І, перейменувавши Московське царство на Російську імперію. Сьогодні ми не будемо просто переказувати сухі дати з підручників. Ми доведемо, чому термін «Україна-Русь» – це не якась кабінетна вигадка історика Михайла Грушевського. Як нам десятиліттями брехала радянська пропаганда, Україна-Русь – це наша єдина законна назва, якою користувалися козаки та шляхта. Це пряме юридичне правонаступництво і найголовніше – це найстрашніший вирок для імперії, який автоматично перетворює Москву на самозванців і руйнує фундамент їхньої ідентичності. Додивіться це відео до кінця і ви побачите те, що Москва століттями намагалася спалити. Я покажу вам міжнародні карти та договори, де європейські монархи буквально відверто ігнорували цей фейковий рембрендинг. Ви почуєте шокуючі звіти іноземних інженерів та послів, які на власні очі бачили цивілізаційну прірву між нашою волею та їхнім рабством. Ви зрозумієте, чому повернення нашого справжнього прізвища – це зброя масового ураження. Це канал Контури Історії. Поїхали! Підписуйтесь на канал Контури Історії, щоб не пропустити нові випуски. Давайте перенесемося у 1721 рік. Північна війна щойно буквально завершилась, і московський цар Петро І робить безпрецедентний геополітичний піар-хід. Він видає указ, яким офіційно перейменовує Московське царство на Російську імперію, а себе скромно проголошує імператором всеросійським. Для неосвічених московських селян це, можливо, і звучало якось переконливо. Але знаєте, як на це відреагувала тодішня цивілізована Європа? Вона просто покрутила пальцем біля скроні. Щоб зрозуміти масштаб цієї крадіжки, достатньо відкрити будь-яку авторитетну європейську карту, видану до 18 століття. Подивіться на роботи видатних європейських картографів. На всіх цих мапах ви чітко побачите одну і єдину закономірність. Територія сучасної України незмінно позначається як Раша, Руменія або Україна – земля козаків. А де ж тоді звична нам сучасна Ерефія? Її там просто немає. Там, де сьогодні простягається територія РФ, на картах великими літерами написано Московія або Московіте Тартарі, Московська Тартарія. Але карти – це ще буквально півбіди. З моменту перейменування почалася справжня дипломатична війна. Провідні європейські монархи просто відмовилися визнавати цей фейковий рембрендинг. Франція, Іспанія, Папський престол у Римі та інші держави продовжували вперто називати правителів у Петербурзі царями Московії або великими герцогами московськими. У міжнародному дипломатичному листуванні титул «Імператор Всеросійський» відверто ігнорували цілими буквально десятиліттями. Чому ж? Європейські юристи та дипломати того часу були далеко не дурними людьми. Вони чудово розуміли, визнати за Петром титул Всеросійського означає автоматично, буквально на юридичному рівні, легітимізувати його претензії на землі справжньої історичної Русі. Тобто на Київ, Чернігів, Галичину та Волинь, які на той час взагалі перебували у складі Речі Посполитої. Це була очевидна юридична пастка, і Захід довго відмовлявся в неї вступати. Пройшли роки, і щоб змусити світ офіційно називати Московію Росією, спадкоємцям Петра, зокрема Німчені Катерині II, довелося витратити просто колосальні на це бюджети. Без перебільшення, це була найдорожча інформаційна спецоперація всього 18 століття.
Російські дипломати буквально підкуповували європейських картографів, роздавали хабарі іноземним політикам і щедро, дуже щедро фінансували європейських філософів, лідерів думок, таких як Вольтер чи Дідро. Все заради одного і єдиного, аби ті у своїх працях почали використовувати правильну, вигідну Петербургу нову назву імперії. Тобто назва Росія не дісталася їм у спадок і не з'явилася природним шляхом. Її просто цинічно купили і насадили світу через підкуп та дипломатичний шантаж. Але навіть попри ці шалені гроші та цензуру, європейці, які особисто приїжджали на ці землі, бачили зовсім іншу реальність, і їхні задокументовані спогади стали ще одним цвяхом у труну міфу про єдиний народ. Що ж, з картами та дипломатією розібралися. А тепер давайте подивимося на найцікавіше, на живих, звичайних, простих людей. Російська пропаганда століттями нав'язувала нам міф про один народ, у якого нібито є якась спільна історія, менталітет та культура. Але цей міф розбивається буквально вщент, щойно ви відкриваєте справжні, невідцензуровані Москвою звіти європейських мандрівників, інженерів та дипломатів XVIII століття. Вони були абсолютно незалежними спостерігачами свого часу. Буквально все 17 і початок 18 століття. Їх неможливо звинуватити в якомусь, так би мовити, українському націоналізмі чи роботі на західній спецслужбі. Вони просто описували те, що бачили на власні очі. І всі ці свідчення – це справжній холодний душ для всіх фанатів руського міра. Почнемо з найвідомішого французького військового інженера Гійома де Боплана, якого я вже згадував в минулих етерах, але все ж таки це найбільш така прозаїчна і найбільш кричуща постать, яка 20 років, власне кажучи, майже прожила в Україні, тому я вважаю, що Боплан дуже великий внесок зробив в тогочасну Україну, тому я думаю, що він заслуговує багатьох згадувань і окремого там цілого блоку в цьому етері. Він провів в Україні цілих 17 років, і як він описує наших предків? Він пише про націю, яка понад усе цінує свою свободу і готова за неї вмирати. Але що вражає найбільше, це рівень освіти. Бо план з подивом зазначає, що в Україні, Русі, більшість населення вміє читати і писати. Навіть селяни, навіть жінки та сироти. Для Європи того часу це був неймовірний показник. А що ж у цей час писали іноземці про сусідню Московію? Це був суцільний морок. Західні мандрівники описували московські землі як територію тотального рабства, де не було жодної приватної власності, де кожен від останнього селянина до найбагатшого боярина називав себе холопом царя і міг втратити голову буквально за найменшу провину. А ось вам ще один залізобетонний доказ. Знайомтеся. Альберто Діміна. Венеційський посол, який у 1650 році приїхав з дипломатичною місією до Богдана Хмельницького. Венеція на той час була однією з найрозвиненіших республік Європи. Але Діміна був просто шокований тим, що побачив в Україні. Він був вражений демократичністю козацької держави. У своїх звітах він залишив феноменальну фразу. Він писав, що козаки на своїх радах обговорюють державні справи так само вільно і відкрито, як сенатори у Венеції. Уявіть собі цей рівень політичної культури, який був козаків. А тепер порівняйте це з політичною системою Московії, де буквально за будь-яке вільнодумство виривали язики або саджали на палю. Де всі рішення приймалися одноосібно, деспотом, а народ був просто безмовною біомасою. І щоб остаточно закрити раз і назавжди це питання, згадаємо Павла Алепського. Це релігійний діяч, який у середині 17 століття проїхав і через Україну, і через Московію. Його щоденники – це просто вирок міфу про якісь там вигадані братні народи. Перебуваючи в Україні, він захоплювався тим, що всюди лунають пісні, люди привітні, а діти ходять до шкіл. Але щойно його делегація перетнула кордон з Московією, тон його записів буквально радикально змінюється. І він пише
У цій країні ми відчували себе так, ніби наше серце замкнули в клітку. Він описує страх, постійний контроль, заборону спілкуватися з іноземцями та похмурість місцевого населення. Тож про який єдиний народ може йти взагалі мова? Для тодішнього цивілізованого світу межа між Україною, Руссю та Московією була не просто лінією на карті. Це був справжній цивілізаційний розлом, це була межа, де закінчувалася Європа, де закінчувалося право, свобода і демократія, і де починалася глибока, буквально безправна азійська деспотія. І ця прірва між нами нікуди і досі не зникла. Якщо всі ці свідчення іноземних послів вас ще досі не переконали, окей, гаразд, давайте пограємо в історичних детективів і подивимося на те, що неможливо підробити жодними царськими указами чи переписати в кабінетах. Поговоримо про географічні назви та прізвища. Є одне залізобетонне правило історії. Якщо народ тисячоліттями живе на своїй землі, його топоніми, тобто назви річок, міст і сіл, мають безперервну тяглість і зрозуміле природне коріння. Подивіться на мапу України-Русі. Київ, Вишгород, Чернігів, Галич, Переяслав. Кожна назва дихає давньослов'янською історією. І сенс цих слів легко пояснити нашою мовою. А тепер переведіть погляд на карту на так званої ісконно-руської землі. Навколо Москви Рязань, Муром, Суздаль, Вологда, Кострома і сама річка Москва. Вибачте, а що в цих назвах є взагалі слов'янською? Абсолютно нічого. Це чистісінько фіно-угорські слова. Ці землі споконвіку населяли племена Меря, Мурома, Ерзя, Мокша, Чуть. Сама назва Москва за багатьма лінгвістичними версіями з фіно-угорських мов перекладається як темна вода або ведмежа річка. Тобто, коли вони привласнювали собі назву Русь, вони навіть не спромоглися, буквально навіть не спромоглися перейменувати свої ж фіно-угорські болота. Ну ж для чого? Фасад імперії підшаманили, взяли в українців, віддерли. Ну, а всередині все як було, так і залишилось. Але найцікавіше починається, коли ми дивимося на прізвище. Відкрийте реєстри війська Запорозького 1649 року. Відкриваємо. Ви побачите там буквально сотні тисяч людей з прізвищами на закінчення. На Енко, Ук, Цік, Сік. Коваленко, син Коваля. Є просто желізобетонна, як і в ковальстві, є логіка. Ну, тобто, був коваль, його син, нащадки, вони вже ставали відповідності Коваленко, тобто йшло це від рододіяльності, праці, яку там їхній предок мав. Бондарук, син Бондаря. Це жива традиція, де прізвище передає професію роду, особливість людини або її походження. Кожен козак, кожен міщанин і навіть більшість селян в Україні мали власне родове прізвище ще 400 років тому. І це та втрачена, на жаль, традиція європейська, бо в Європі вона дуже сильно, скажімо так, прогресувала. Тобто по сьогодні є такі прадавні роди, які інколи там мають, не знаю, тисячолітню історію, і вони тягнуться, власне кажучи, до сучасності. На жаль, Україна в великому масштабі це втратила, ну, але добре, що воно в нас, власне кажучи, було. А що в цей час було на Московії? Ви будете шоковані, буквально шоковані. Але в Російській імперії у абсолютної більшості населення, звичайних буденних пересічних селян, прізвищ не було взагалі аж до кінця 19 століття. До скасування кріпосного права у 1861 році вони були просто безправною власністю своїх поміщиків. Звідки її пішло? Денісов, Іванов, Петров, був кого Івана, у відповідності Іванов, Петра, Петров. Ну і так воно в відповідності десь брати, якщо етимологічно, воно десь так і утворюється. У документах їх записували просто Івашка, Чийхолоп, Шереметєва. А коли імперії знадобилося провести перепис і дати цим мільйонам людей хоч якісь імена, їх просто почали масово і штучно штампувати від імен батьків або їхніх власників. Іванов, Петров, Сідоров – це штучна паспортизація, а не глибоке родове коріння. І наостанок, феномен самого слова «русський».
Задумайтесь, француз, німець, італієць, поляк, українець – це все іменники. Вони відповідають на питання «хто?». І лише ідентичність наших сусідів визначається прикметником «русський», тобто «який чий». Це відповідь на питання приналежності до території або власника. Ну, тобто «русський чей», Івана, Петра, Назара, чей, русський. Вони були власністю царя на землях, які імперія цинічно вирішила називати руськими. Тому запам'ятайте просту істину. Якщо ви вкрали вивіску відомого готелю і повісили її на свою хижу в лісі, ви не стаєте власником його багатої історії. Ви залишаєтесь просто злодієм з чужою табличкою. Ми розібралися з картами, дипломатією та навіть прізвищами. Ми вияснили, чий русський. Але в арсеналі імперії є ще один міф, який вони вбивали в голови поколінням українців. Це казочка про те, що російська мова – це нібито древній, могутній оригінал, а українська – це просто зіпсований сільський діалект, який ледь не в австрійському генштабі вигадали. Сиділи австріяки, зобразили на 10, на 4 чи на 5, не знаю, скільки там конкретно було, в якому це було там австрійському генштабі, і опа, видали цілу українську мову, сотні тисяч українських слів. Що ж, давайте знову звернемося до фактів, які російські псевдоісторики воліють ніколи не згадувати. Щоб почути, як розмовляли жителі справжньої Русі, нам не потрібна машина часу. Достатньо зайти в Софію Київську, як я постійно говорю, збудована в 11 столітті, її стіни вкриті кучею графіті. У часи середньовіччя це був такий собі аналог Твіттера чи Фейсбука, без якого ви зараз жити не можете. Ну, можливо, наші предки так само. Люди приходили до храму і видряпували на стінах свої прохання до Бога, скарги, імена чи просто фіксували події. Хто це писав? Княжі дружинники, священники, прості звичайні міщани. І найголовніше, вони писали так, як говорили у повсякденному житті, часто ігноруючи суворі церковні правила. Що ми бачимо на цих стінах 11-12 століття? Ми бачимо суто українські слова та закінчення. Там є класичний український кличний відмінок, якого ніколи не було і немає в російській мові. Боже, княже, Петре, Іване. Там є наші типові закінчення дієслів. Там є слова порося, хрест, прізвище. Не фамілія, не калька, а прізвище. Люди молилися, раділи і навіть сварилися мовою, яка є прямим органічним предком сучасної української. Ніяким общерусським язиком там не пахло і навіть близько. А як у цей час формувалася мова в Московії? Там у глибоких лісах книжна, церковнослов'янська мова, яку принесли місіонери, змішувалася з мовами місцевих фіно-угорських племен. А згодом під час багатовікового панування Золотої Орди ця суміш щедро збагатилася величезним шаром тюркської лексики. Всі ці деньги, таможня, казна, ямщик, башка – це пряма спадщина ординського періоду. Але найнищівніший удар по імперському міфу завдає один конкретний документ. Перенесемося у 1627 рік. У Києві друкується монументальна праця «Лексикон славяно-роський Памви Беринди». Увага! Це був словник. Але для чого? Він перекладав мертву, незрозумілу народну церковнослов'янську мову на живу розмовну руську мову, тобто на тогочасну українську. Уявіть собі цей масштаб. Беринда зібрав і переклав майже 7 тисяч слів. Наприклад, церковне глаголати він перекладає як мовити, а враг як ворог. Якби ми були одним народом з однією мовою, навіщо було б видавати величезний словник-перекладач для того, щоб розуміти церковні книги? Цей словник залізобетонно доводить, що староукраїнська мова вже буквально в 17 столітті була абсолютно самодостатньою, живою, надзвичайно багатою та структурованою мовою. Цей словник вийшов буквально за 100 років до того, як російські діячі на кшталт Ломоносова буквально тільки почали створювати граматику російської літературної мови. Поки наша мова розвивалася тисячоліттями знизу, буквально від народу, природним шляхом, російську літературну норму створювали штучно, зверху донизу.
Вони ліпили її буквально як монстра, такого Франкенштейна, взяли за основу церковнослов'янську, додали лексику фіно-угрів та тюрків. А потім за часів Петра І та Єкатерини II щедро приправили це німецькими технічними термінами та французькою граматикою, бо еліта в Петербурзі тоді взагалі не розмовляла російською. У них дуже сильно була популярна саме французька. І це було дуже по-елітному, власне, спілкуватися вищою мовою. Ти приналежав до вищої касти, коли ти спілкувався власне французькою, папа, мама, ну і от всякі ці речі. Ось вам і вся правда. Наша мова – це коріння дерева, що росте на своїй землі, а їхній новояз – це штучний фасад, створений імперією для обслуговування своїх же ж власних амбіцій. Тож тому питання нашої назви – це не просто лінгвістична суперечка, чи якась там вигадана розвага для істориків. Чому Кремль так істерично реагує на будь-які згадки про Україну Русь і витрачає мільярди на те, щоб ми самі забули це словосполучення? Відповідь лежить в виключно юридичній площині. Це найгостріша пастка, в яку ми можемо їх буквально загнати. Розумієте, вся сучасна ідеологія Російської Федерації, їхні претензії, власне кажучи, на статус великої держави, їхні байки про збирання споконвічних земель, усе це тримається на єдиному гнилому фундаменті, на вкраденому бренді Русь. Якщо ми на міжнародному, дипломатичному та державному рівні офіційно закріплюємо за собою повну назву Україна Русь, ми не просто змінюємо літери, ми робимо юридичний чекмейт, ми автоматично стаємо єдиними законними спадкоємицями всіх історичних договорів, перемог, територіальних прав та міжнародного авторитету Київської держави. А ким тоді стає Москва? Вона автоматично втрачає всі свої історичні права на наші землі і повертається до свого реального статусу улусу Золотої Орди та колишньої провінції Києва. Ми не претендуємо на чуже, ми не збираємося нікого завойовувати. Ми просто повертаємо своє законне прізвище, яке в нас вкрали, поки ми стікали кров'ю у війнах. І в цей процес повернення починається не в кабінетах політиків, а в голові буквально кожного з нас. Тому я закликаю вас до конкретної інтелектуальної дії. Буквально прямо зараз спустіться в коментарі під цим відео і напишіть одну просту, але дуже потужну фразу: «Я громадянин України Русі». Давайте створимо там справжній маніфест нашої ідентичності. Це не лише моральний удар по ворогу, це ще й неймовірно підніме це відео в алгоритмах Ютубу, щоб правду побачили мільйони. І ще одне правило, яке ми маємо запровадити буквально з сьогоднішнього дня. Припиніть використовувати їхню фейкову назву. Не пишіть Росія, пишіть Московія. Привчайте свої мізки, своє оточення і навіть пошукові алгоритми до історичної правди. Ми творимо нашу історію тут і зараз. Підписуйтесь на канал Контури Історії, ставте вподобайку цьому відео і обов'язково поширюйте його серед друзів. Бо наша зброя – це не лише артилерія, а й наша пам'ять. Тримаємо стрій і до зустрічі в наших нових розслідуваннях. Бережіть себе і слава Україні! Підписуйтесь на канал Контури Історії, щоб не пропустити нові випуски.